Майдані війна, проти власті восстали, піднялась вся страна, потому что достали. Ця пісня вже про сучасні події України. Написана вона учасниками тернопільського гурту «Довг», а це колишні воїни-афганці. Вони теж пережили війну, одначе те, що коїться зараз на Сході, значно жорстокіше, кажуть чоловіки. Стрілюють мирне село, стрілюють будинки, де живуть люди, престарілі, діти маленькі, гинуть сьогодні. Це ж абсурд повний, я не знаю, такої війни ми не, ну як, ми всяке бувало і в Афганістані, по крайній мірі, але щоб такого варварства, яке сьогодні є з сторони Росії, ми такого в Афганістані не бачили. Спершу чоловіки виступали на блокпостах, що на Сході, підтримували бойовий дух солдат. Згодом вирушили в благодійне турне. Їздять містами України і просто виступають на центральних площах. За час виступів вже зібрали понад 130 тисяч гривень. Ми закупили бронежилети, закупили каски, закупили на даному етапі 6 тисяч пар шкарпеток для наших солдат. Підбір це високий такий, щоб спеціально, бо це вкрай необхідно, тому що ви самі розумієте, це такі атрибутика, яка потрібна щоденно і щогодинно. Репертуар пісень військовий, більшість з них присвячені військовим побратимам. Так, пісні народжені нашим колективом. От співали ми пісня «Свинцові дожді», написана нашим клавішником Ярославом Гринчишиним. От. І так процесом всі практично наші пісні. На Закарпатті це вже п'ятий концерт. Артисти виступили у Сваляві, Хусті, Воловці та в Мукачеві. Військові пісні сьогодні актуальні як ніколи, тому в кожному з міст чоловіків зустрічали із відкритою душею. Дуже багато люди були, люди плакали, люди дарили їм ікони, маса хороших відгуків. Ну що можна сказати, якщо хлопці взяли з собою вище 100-150 дисків, вони розійшлися буквально за декілька хвилин, то значить пройшло дуже добре. Наразі артисти збирають кошти, аби закупити амуніцію для своїх військових друзів, які після нетривалої відпустки знов повернулися на Схід.